Троє осіб загинули від переохолодження. У заметах опинилися понад 500 автівок, спецтранспорт та навіть вантажівки. Подекуди через сніг заблоковано рух автомобільними дорогами, повалено електроопори та високі дерева, а у низці регіонів виникли проблеми із електро- і водопостачанням. Усе це – наслідки негоди, яка кілька днів лютувала у південних та центральних областях України. За словами синоптиків, циклон, який її приніс, вже минув. Відтак на решту областей України, в тому числі і Рівненську, така негода не розповсюдиться. На Одещині був другий рівень небезпечності помаранчевий, вітер там посилювався до 25-27 метрів за секунду, і насипало снігу десь до 50 сантиметрів. Цей циклон вже змістився на центральні райони європейської території Росії, так що він вже не буде впливати на погоду. Попри це, без сніжної та сонячної погоди рівнянам та жителям області чекати не слід. Адже, як зазначають в гідрометцентрі, до України наближається ціла серія нових південних циклонів. Це означає, що пора готуватися до погіршення погодних умов, які, за словами синоптиків, можуть неабияк повпливати на життєдіяльність населених пунктів. Перший з них наблизиться вже завтра, однак в нашій області він проявлятиметься не так потужно. Очікується сніг. Мокрий сніг вночі 29 листопада, місцями значний сніг, посилення західного вітру до 15-20 метрів за секунду, налипання мокрого снігу, хуртовини, температура вночі 4-9 градусів морозу, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Така погода триматиметься кілька днів, а в останній день осені кількість опадів зменшиться. Але і це, кажуть синоптики, зовсім ненадовго, адже після першого циклону наблизиться і другий. Вже 1 грудня очікується наступний південний циклон, знову погіршення погодних умов. Очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу та й дощу 1 грудня. Посилення вітру місцями 15-20 метрів за секунду, ожеледь, налипання мокрого снігу, більш такі явища, і температура вночі 1-6 градусів морозу, в день від 2 морозу до 3 градусів тепла. І хоч великих снігових заметів та потужних поривів вітру і не очікується, все ж слід підготуватися до холодів. Зокрема, врахувати, що найближчими днями робота критичної інфраструктури може уповільнитись, а пересуватися містом та областю буде складніше. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.